Цю картину розміром 72 на 55 сантиметрів з маскувальних сіток Валентина зробила приблизно за 2 тижні. Долучилися до процесу і батьки. Мати роздрукувала схему для вишивання. Батько виготовив рамку. Сині кольори отримала завдяки сусідці, яка принесла речі. Я думала над сюжетом, думала пса патрона, і карту України, і герб, можливо, все ще в майбутньому. Але ось відомий мотив, який взагалі уособлює всю нашу єдність, мабуть. Довго, мабуть, я її доробляла, бо спочатку був зроблений фон, основна маса, а потім вже, мабуть, що тиждень я пінцет з рук не випускала, бо робити було досить важко, там, протягувати через сітку всі шматочки, всі смужки, тканинки. Картину вирішила створити, аби допомогти 79-й бригаді ЗСУ, в якій служить чоловік її подруги Юлії, з якою зараз плетуть маскувальні сітки. Правила прості. За донат від 250 гривень людина отримає номер і шанс виграти картину. Ми вже маємо більше 10 охочих людей, які хочуть цю картину. Збір проходить досить непогано. От, і вже 31 жовтня у понеділок ми рандомно в прямому ефірі розіграємо цю картину. Ми хочемо купити дрон, який дозволить хлопцям вночі бачити окупантів. Наразі в нас вже більше 50 тисяч, навіть майже 60, враховуючи і ці кошти. Загалом на дрон потрібно близько 200 тисяч гривень. Це вже не перший збір, говорить Юлія. За результатами попередніх, організованих ще з однією подругою Світланою Вов, вдалося купити Starlink, зарядні підстанції, біноклі зі спеціальними компасами, сонячні панелі і дрони. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.